Доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Про Захід». І сьогодні ми розпочинаємо розмову з нашою гостею. Це Іванка Климпуш-Цинцадзе, голова Закарпатської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Добрий день. Пані Іванко, я так розумію, що не все спокійно у нашому не датському, але маленькому королівстві. Що ж, власне, відбувається в стінах Закарпатської обласної ради і обласної адміністрації? Ну, знаєте, мені видається, що не стільки в стінах Закарпатської облради чи адміністрації відбувається, скільки таке щось колотиться на рівні Києва з новими, вибачте, смотрящими за Закарпаттям від фракції партії «Слуга народу», які вирішили, що там важливо переінакшити впливи на фінансові потоки, отримати додатковий доступ до потоків. Власне, бачимо, що сьогодні так виглядає, що «Слуга народу» просто повертається в своє нормальне русло, формуючи більшість із ОПЗЖ, з Коломойським, з іншими такими міні-олігархічними політичними структурами або проєктами тут на місці для того, щоб просто подбати про свої кишені за державний кошт. Це те, що відбувається. А в цій мишиній, вибачте, возні немає ні людей, немає ні ідеологічної складової, немає ні принципів, ні правил, ні гідності, нічого. І мені дуже прикро за закарпатців, мені прикро, що сьогодні їм просто намагаються навісити свої інтереси люди, які вирішили, що ще один ласий шматочок потрібно в якийсь спосіб долучити до своїх заробітків. Це якісь очевидні речі, це прогнозовані речі, чи це для вас несподіванка? Ви знаєте, мені видається, що це, напевно, сподіванка для всіх. Знаєте, коли ми так чуємо, як голосно президент Зеленський оголошує на центральному рівні про те, що він бореться з Медведчуком, із ОПЗЖ, з кремлівськими силами. Після того, значить, він теж активно пояснює нашим партнерам на Заході, що він нібито бореться з олігархатом, з Коломойським. Ось там дуже сумнівна ініціатива деолігархічного законопроєкту, яка внесена в порядок денний Верховної Ради України. Все це перекреслюється, усі ці гасла і всі ці відеозвернення, всі ці пускання пилу в очі, вони перекреслюються реальними діями на місцях. І ось на місцях ми бачимо абсолютно протилежне. Просто зливання, вибачте, в такому спільному пориві з тим же Медведчуком, з тим же ОПЗЖ, з тими ж, знову ж таки, з тими ж представниками олігархічних структур під керівництвом, власне, Миколи Тищенка, який поставлений тим, хто має відповідати за регіон, без розуміння регіону, без знання специфіки, без розуміння глибини різних процесів, без реального піклування про те і бачення про людей, і бачення того, як їм максимально забезпечити їхні потреби і дати їм можливість реалізувати себе. Тому що тут ми знаємо, що на Закарпатті абсолютно працьовиті і дивовижні люди. Їм тільки треба не заважати, якщо можна створити умови для того, щоб трошки допомогти, то допомогти, а не творити те, що вони творять. Боротьба з олігархами. Чому, на вашу думку, сьогодні головний акцент саме на персоні Петра Олексійовича? З чим це пов'язано? Що це за дискредитація особистості? Це задля того, щоб увесь світ розчарувався? Чи задля того, щоб знищити в народі останнє, скажімо так, те, що тримає народ? Декларували ж оцю боротьбу, і ніхто її до кінця не доведе, і тут знайшли, козла відбувайла, на кому можна показово створити оце видимість цієї боротьби. Знаєте, мені здається, що раціонального у підході пана Зеленського до нашої політичної сили, до лідера нашої політичної сили Петра Порошенка є зовсім небагато, м'яко кажучи. Це якась така особиста вендета і особисте роздратування тим, що хтось іще є
ну, таким, знаєте, орієнтиром для великої кількості людей. Є велика кількість людей, яка поділяє ту ідеологічну платформу і ті, ну, підходи і принципи, які ми сповідуємо як політична сила. І, власне кажучи, це дратує, тому що здавалося після такого успіху в 73% підтримки, що світ лежить у твоїх ніг, а тут у тебе є і монобільшість, яка, ну, об'єднує, якщо так можна сказати, слово об'єднує на рівні монобільшості, ну, яка включила в себе абсолютно людей з кардинально протилежними переконаннями, та? Тобто там немає ніякої ідеологічної платформи. В тебе є уже там, не знаю, другий з половиною уряд Зеленського, який має ніби, ти яким ти керуєш, як Зеленський, та? І він все одно не спромагається якісь реальні серйозні результати видати, а країна летить в тарарам кожен день. Ну, ми бачимо нові і нові негативні показники стосовно там і падіння ВВП, і стосовно росту інфляції, і стосовно ненадходжень в бюджет, і так, і таке інше, і таке інше. І тебе дратує, що хтось інший має бачення, що хтось інший має пропозиції. І ти ні в якому випадку не хочеш, значить, це прийняти, і тому намагаєшся боротися під виглядом благородної і необхідної боротьби. Необхідно, я підкреслюю, дуже необхідно боротися з олігархами в Україні, бо я вважаю, що прихід Зеленського до влади – це, власне, була змова олігархів. І так, проти олігархів треба боротися. Але він собі визначив одного супротивника, і це, до речі, не Путін, а він визначив собі супротивника всередині, навіть і ворог для нього не Путін, всередині країни, це навіть не супротивник, він бачить Петра Порошенка як ворога, і, ну, активно з ним бореться. Ви знаєте, ми аналізували, до речі, цей законопроєкт, так званий антиолігархічний, на нашому комітеті, який я очолюю з питань інтеграції України до ЄС. І це був такий цікавий кейс. Ми звернулися навіть до кількох громадських організацій, щоб нам допомогли з їхнім баченням. Ми це все, ну, і виявилося, що він потребує, ну, такого, він, ну, очевидно, немає аналогів ніде в Європейському Союзі. Очевидно, що ніде такими інструментами дивними, і, як, наприклад, РНБО не вирішується, хто є олігархом, хто не є олігархом. Там із визначенням олігархату теж є питання, ну, і таке інше. І, ну, і ми написали цілий перелік, як в проєкті рішення, зібравши всі ці пропозиції від громадських організацій, від секретаріату. Там був цілий перелік конвенцій, які порушуються цим законопроєктом, які потрібно врахувати, директив Європейського Союзу і так далі. От. І що цікаво, що, на жаль, от представники монобільшості, а їх всюди, в кожному комітеті є більшість, незважаючи на те, що в нас була домовленість, що в комітеті ми працюємо, бо наші повноваження визначити, чи це відповідає праву ЄС чи ні. Так от, вони, ну, один з небагатьох разів, коли відійшли повністю від цього принципу професійності, як ми домовлялися, а пішли політичним шляхом і своєю більшістю додали до нашого висновку, що, мовляв, законопроєкт не суперечить цілям угоди про асоціацію, що є нонсенсом. І мені прикро, я навіть не хочу підписувати цей висновок як голова комітету, хай вони на себе беруть відповідальність і підписують, тому що це, ну, це профанація. І так в усьому профанація. Ми подали свій законопроєкт альтернативний про боротьбу з олігархами. І там про антимонопольний комітет, там про відкритість і прозорість кінцевих бенефіціарів, про медіа, там про баланс представництва думок в медіа і так далі. Тобто всі ці речі, які реально працюють в інших країнах як запобіжники проти оцеї монополізації, проти цих впливів політичних і так далі. А то, що пропонується цим ініціативою президента, ну там, значить, покарання, що якщо ти олігарх, то вносишся в перелік реєстр олігархів, і ти, мовляв, не можеш підтримувати тоді політичні партії і не можеш підтримувати, і не можеш брати участь у великій приватизації. Ви знаєте, на сьогодні олігархи підтримують політичні партії не через відкриті внески в їхні статутні фонди чи підтримку політичних акцій, а через валізи, які вони носять, зокрема, монобільшості,
і активно просувають свої інтереси. То я взагалі не розумію, яким чином цей законопроєкт бореться з валізами. В цій ситуації нам з вами доводиться тримати удар і зберігати гарне обличчя, скажімо так, перед світом, перед Європою. І, напевно, партнери у світі так само бачать цих людей. І саме тому, я так думаю, чомусь запрошують на світові зустрічі не пана Зеленського, а запрошують колишнього президента Петра Олексійовича. Це так, як було на останньому на Анталійському форумі. Ну, ви знаєте, це ж важливо, коли ти працюєш на такій визначній і відповідальній посаді, як президент, мати ці взаємини, вони з нашими партнерами, вони переходять від суто формальних також в людські взаємини, в розуміння, в вибудову довіри. Якщо ця довіра є, то, очевидно, ти і коли залишаєш безпосередньо пост, а все-таки звання в тебе залишається на все життя, крім Януковича, очевидно, то ми розуміємо, що позиція Петра Порошенка на міжнародній арені має значення. Його готові чути. Народу не соромно. Ви знаєте, за між 14-19 роками я дуже багато працювала, працюючи віце-прем'єром, дуже багато бувала за кордоном, саме представляючи позицію України в європейських країнах, в Сполучених Штатах, в Канаді. І це не завжди були легкі перемовини, скажімо так, але завжди було легко і впевнено, і з випростаною спиною по відношенню до нашої позиції. Ніколи не було соромно. Я пригадую, ми десь зустрілися з пані Оксаною Забужко на одній з конференцій, і ось я ніби з боку політики, вона з боку культури, та. І ми десь якраз із нею про це розмовляли. Це було в Брюсселі, в такому прекрасному великому культурному їхньому центрі, де була велика конференція про східне партнерство, про якраз і окремо була панель про Україну присвячена. І ось була така весь час моральна перевага до наших партнерів. Там в нас завжди була така, мені ніколи не хотілося опустити очі. А зараз, на жаль, доводиться опускати часто очі, тому що поведінка на міжнародній арені оцих неофітів, цих невігласів, вона викликала таку посмішку з здивуванням, з тим, що, мовляв, люди навчаться, а зараз викликає скептицизм, несприйняття. І це прикро, бо втрачає країна. Це ж не президент Зеленський від того, що він через медіа звертається до президента Байдена, каже, чого ми до цього часу не в НАТО втрачає, а втрачає Україна. Коли міністр закордонних справ України пан Кулєба каже, мовляв, НАТО не зробило за 2008 року нічого. Як би ви оцінили цю агресивну риторику саме Кулеби і апелюючи саме до НАТО? Для мене зовсім не зрозуміло, це якийсь такий дитячий захист. Знаєте, це інфантилізм. Це в нас політика державного інфантилізму зараз. Ви розумієте, я думаю, що, на жаль, дійсно, ім'я міністра закордонних справ сьогодні не має значення. Має вся ця політика зовнішня, так звана зовнішня політика, вона виробляється навіть не Зеленським, а Офісом президента Зеленського. І це досить прикро, тому що ми себе поводимо як слон у такій посудній лавці, знаєте, і ламаємо не шаблони, а ламаємо довіру, ламаємо контакти, ламаємо взаєморозуміння. Від того, що президент Зеленський на камеру чи на світові медіа ще раз спробує дати ляпаса нашим партнерам, ми від цього не виграємо. І, знаєте, коли говорити про те, що, мовляв, ми НАТО нічого не зробило, то в мене питання, чи президент Зеленський, чи, може, пан Кулєба не зауважили, що в 2010 році у нас змінилася влада, і в 2010 році, з 2010 до 2014, Україна будувала позаблоковість, нейтральність,
країна обірвала всі свої контакти з такі інтеграційні контакти з Альянсом і тільки на формальному рівні їх підтримувала. На двох стільцях намагалася. Ніякої амбіції. Так. Ні, ну на двох стільцях це було стосовно Європейського Союзу, але не стосовно НАТО. Стосовно НАТО була чітка позиція, що ми країна позаблокова. Була змінена засади зовнішньої і внутрішньої політики України. Все це всі на законодавчому рівні. І після цього казати, а що НАТО не зробило, ну я перепрошую. А потім, коли почалася російська агресія, коли ми отримали реальний вибір громадян України, ми стосовно нашого курсу на захід, на повернення додому, це займає час, щоб відновити довіру в Альянсі. Я пригадую, яким для нас величезною перемогою, величезним досягненням було те, що Північно-Атлантичний альянс на своєму сайті змінив статус України з позаблокового, це відбулося там 18-й рік, на країну аспіранта, тобто країну, яка реально прагне членства. Та, тобто, що в неї є ця амбіція, тому що ми стільки разів хиталися, що звинувачувати НАТО в тому, що вони нас не тягли за руки, за ноги в НАТО тоді, коли Янукович відпирався і хотів йти до Росії, то це про що? Це просто соромно, знаєте. Замість того, щоб робити домашню роботу, замість того, щоб реально реформувати країну, наші очільники сьогодні займаються цими піар-акціями в інформаційному просторі, створюючи інформаційний шум, викликаючи незадоволення в наших партнерів об'єктивне і викликаючи нерозуміння, і знову ж таки знищуючи ось ці сходинки, по яким можна йти до реальної інтеграції. І перейдемо, напевно, до фінального нашого запитання на сьогоднішній день. Це підготовка до 30-річчя святкування Дня Незалежності. До святкування у нас там ще 2 місяці майже, але вже дуже багато різних підводних течій, різних розмов про те, де знайти гроші, такий наступ на українські інституції, такі як Український культурний фонд, щоб вилучити звідти якісь гроші на фінансування там тих чи інших заходів. Незрозуміла ситуація, яка відбувається з інституцією «Прозоро», де під покровом, скажімо так, хороших намірів намагаються просто цю інституцію загубити як таку, тому що ну, то, що ми бачимо, там якісь шалені гроші так само на будівництво, чомусь на будівництво аеропортів, будівництво лікарні, ото що я побачила. Як ви це зараз оцінюєте? Що це за така мишине возня російською мовою, але дуже, по-моєму, воно влучно. Ну, дивіться, для монобільшості, для президента Зеленського, для «Слуг народу» виявилося сюрпризом, що у 2021 році ми будемо святкувати 30-ліття незалежності України. Вони про це не знали. Це як ковід на них впало. Вони про це не знали в 2020 році, коли готували проєкт бюджету на 2021 рік і коли потрібно було передбачити реально запрограмувати, як ми будемо дійсно відзначати цю серйозну річницю і цю серйозну дату. Тому зараз вони, очевидно, не за рахунок своїх відкатів і заробляння намагаються наповнити потребу того, що вони собі написали в плані заходів на святкування там, Дня Незалежності. А вони намагаються, очевидно, звідки забрати? З освіти, забрати з культури, забрати від насущного, ну, насущний хліб від того, що дає нам можливість називатися собою взагалі. І що дає нам можливість взагалі мати критичне мислення і думати, і ну, бути ще кимось, крім людей, які просто заточені на те, щоб знайти, що покласти в холодильник, та, і що одягнути, як заплатити свою комуналку. І, до речі, тарифи зростають, епоха бідності перетворилася на епоху жебрацтва, але про це якось тихенько замовчують наші сьогоднішні очільники. Тому, на жаль, дійсно, йде, ви знаєте, це не тільки пов'язано з святкуванням 30-ї річниці Незалежності, йде системне руйнування інституцій. Воно почалося з того, з приходом цієї влади, з тим, що зразу була зруйнована реформа державної служби.
були відмінені всі напрацювання, були відмінені оця тяглість, яка мала би бути забезпечена через державну бюрократію з приходом будь-якої нової там політичної команди. Це було знищено. Була зразу зруйнована реформа судової системи, і там була атака, яка до цього часу ще не зупинена остаточно на Верховний суд. Нових пропозицій все ще вони ніяк за 2 роки не спромігся президент Зеленський внести і так далі. Зараз ми маємо розглядати законопроєкти про Вищу кваліфікаційну комісію суддів і про Вищу раду правосуддя. Так от на сьогодні ці законопроєкти, які на даний момент розглядаються в Раді, вони абсолютно суперечать всім рекомендаціям Венеційської комісії, всім здоровому глузду. Тобто це було зруйновано, це інституційно. Інституційно у нас була перезавантажена ЦВК, вже всі забули. Центральна виборча комісія, а Національний банк, під тиском пішов керівник Національного банку, це незалежність інституцій. І зараз вони перейшли в атаку вже цього року, в атаку на всі культурні інституції. Тобто у них своя стратегія є? В них є, какая разниця? Руйнівна. Руйнівна стратегія, какая разниця? Тому що коли держава протягом цих років показала, створивши Український культурний фонд, створивши підтримку кінематографу, та скільки фільмів було знято за підтримки державної, і держава, піддаючи цю підтримку, от що дуже важливо, мені видається, це те, що казав на нашій зустрічі з ним біля ЄС Жадан, держава не застосовувала державної цензури. Це неймовірно. Це дало би можливість протягом років, якби це далі працювало, ну, розвою нашому культурному. А це зараз знищується. Тобто ті люди, які вже виграли ті чи інші гранти і ту чи іншу підтримку через УКФ, вони зараз повідомляються про те, що, мовляв, вибачте, це скасовано, ваш виграш скасований. Це просто, ну, неподобство і ганьба. І, на жаль, це не тільки ці інституції. На Український інститут, який це інституція під Міністерством закордонних справ, яка покликана промотувати Україну за кордоном. Ну, ми не чуємо про те, що вона руйнується. Знаєте, тільки чому? Тому що в бюджеті на цей рік закладені кошти виключно на зарплати співробітників. Але на жоден проєкт. Нам не потрібен інститут, який не робить проєктів. Нам не потрібно, щоб люди просто приходили, отримували зарплату за те, що вони приходять на роботу. Нам треба, щоб вони якраз були цим, цим майданчиком, через який ми можемо себе представити світові. А якщо нуль на проєкти і там якісь кошти на зарплату, то така інституція не потрібна. І так по всім інституціям. Власне кажучи, ми в такий спосіб все те, що було закладено в такі тяжкі, найтяжчі роки, як можливість будувати країну і бачення країни, все це, на жаль, сьогодні просто не просто згортається, а йде в зворотньому напрямку. І це, безумовно, дуже боляче. Ми, звичайно, відсвяткуємо 30-ліття незалежності і, звичайно, будемо сподіватися на те, що нам таки вдасться прорватися і ми будемо успішними і сильними. Але одночасно мені прикро, що ми могли добитися набагато більшого, будуючи на тому, що фундаменті, який був закладений після вже початку війни з Росією, після Революції Гідності, а ми, як країна, отримали додаткові руїни. Я вам дякую за цю розмову. Я дуже сподіваюся, що у нас буде багато приводів поговорити про позитивні якісь зрушення і про позитивні зміни. Ну, наразі як є. Дякую усім нашим телеглядачам і підписуйтесь на наш YouTube-канал, і ви будете завжди в курсі усієї достовірної інформації.